У Дніпрі вогняна стихія забрала життя двох людей. Нічна пожежа сталася в одному з приватних будинків по вулиці Лізи Чайкіної. За однією з версій слідства, вмить, коли спалахнуло, господар та його знайомий були вже геть п'яними і міцно спали. Рятувальники кажуть, коли вони увірвалися в задимлене приміщення, один із постраждалих ще був живий. До приїзду швидкої чоловікові робили штучне дихання, втім врятувати його не вдалося. Остаточну причину трагічного випадку мають оприлюднити після проведення усіх необхідних експертиз. Однак найімовірніше – займання спровокував залишений недопалок. Було встановлено, що горить одноповерхова житлова будівля. В ході ліквідації пожежі було виявлено тіла двох загиблих. На пожежі працювало 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу.